Усім привіт! Ми, компанія Sunlarix, хочемо продемонструвати вам простоту встановлення нашої лінійки LED Solar потужністю 30, 60 та 90 Вт. Усе, що вам потрібно для встановлення даного типу ліхтаря, це кронштейн, який ми надаємо в подарунок, 4 болти самонарізи, 6-гранний ключ, шуруповерт та сам ліхтар. Наш тестовий об'єкт – це літній будинок, в якому відсутня електроенергія. Для нього ми підібрали ліхтар на сонячній батареї потужністю 60 Вт. Зараз ми проведемо детальний відеоогляд, як легко та просто його встановлювати. Рекомендована висота встановлення ліхтаря від 3 до 5 метрів. Щоб закріпити лампу на кронштейні, потрібно дотягнути 2 болти за допомогою 6-гранного ключа. Керувати лампою можна за допомогою пульта. В ньому ви можете вибрати режим освітлення або повністю виключити її.